Что можно? Тройку? А, просьбу? Кажи, давайте, да. Барышня на первый ряд? Иночку нашу вы хотите разорвать? Она как захочет, выйдет до вас потом, добре? Сейчас вы не сами, тут еще тысяча людей. Дякую. Завжди, ми завжди возимо цих двох з собою, завжди. Тягнути концерт, розумієте? Завжди є в залі людина, яка каже, Андрюха, давай, Борисню, вперед! Вони завжди є, і це blessing. Ти, тому що ти можеш хвилин на 10, на 15, і поки я це все розповідаю, я відпочиваю, всі відпочивають. Драйте! Чи